Сьогодні стався черговий напад на віруючих та священників. Ви предоставили мені транспорт, щоб цю допомогу ми могли достати з Москви в Ізюм. Православных журналистов предъявлено тяжелое обвинение в связи с их журналистской деятельностью, которая заключалась в освещении нарушения прав верующих Украинской Православной Церкви. Когда началась военная операция, то множество людей нашло убежище именно здесь. Мы московский патриархат. Я призываю международное сообщество отреагировать на факты нарушения прав человека и защитить журналистов, правозащитников, священнослужителей и верующих Украинской Православной Церкви. Привіт! Ну що, впізнали місце і тему нашого сьогоднішнього випуску? Так, це Києво-Печерська лавра, осередок промосковських попів, промосковських прихожан і проросійської пропаганди. І говоримо ми сьогодні про московський патріархат. Так, цей осередок все ще існує в Україні і він все ще має вплив. І так, агентів тут методично викривають і карають під обурені крики промосковських вірян, звісно ж. Чому ви не пускаєте комісію на територію храму? Телефон? Я не отдам свій телефон. Алло, отдайте телефон. Нещодавно в СБУ заявили, викрили одну із найбільших мереж ФСБ на території України за останні роки. Спецслужби кажуть, працювала мережа як на внутрішньоукраїнську аудиторію, так і на аудиторію за кордоном з метою дестабілізувати ситуацію в країні. І працювала, до слова, доволі успішно. Півроку тому Верховна Рада України проголосувала у першому читанні законопроект про заборону релігійних організацій, пов'язаних із Росією. Чи варто пояснювати, що під цю заборону підпадають церкви та храми Московського патріархату в Україні? Мережа активно включилася і зробила все можливе, щоб далі першого читання документ не просунувся і досі. На голосування вдруге законопроект так і не потрапив. Кажуть, бракує голосів. Да, ви тільки вдумайтеся, українському парламенту бракує голосів, щоб дотиснути закон про заборону російських релігійних організацій. Попри підтримку окупантів на початку повномасштабного, попри проросійські знахідки під час обшуків, та врешті попри російське громадянство лідерів УПЦ. А ще до цієї мережі підключили українських народних депутатів та американських лобістів. І ця мережа зараз успішно працює над блокуванням міжнародної допомоги Україні. Певно, на Луб'янці аплодують стоячи. Як агентурній мережі вдалося цього всього досягнути? Величезний людський ресурс, плюс купа грошей, плюс американські лобісти, плюс робота великої медійної машини тут, в Україні, яка синхронізується із Росією. У наших руках опинилася схема роботи ФСБшно-МПшної мережі, фрагменти листувань її учасників, а також деталі одного дуже цікавого візита американського лобіста в Україну. Тож тепер ми знаємо, хто входить до цієї мережі, як вони комунікували між собою, які задачі ставили, як вони і з ким співпрацювали за кордоном, та і врешті, хто платить за все це божевілля. Про це ми говоримо сьогодні у випуску. А я вас традиційно попрошу перевірити, чи підписалися ви на наш канал. Глянули? А тепер поїхали! На початку ми вже показали нарізку, яка красномовно свідчить про співпрацю церковників з окупантами. І це лише вершечок айсбергу. Ну бо, та слухайте, давайте просто пригадаємо разом. 2012 рік, незадовго до початку війни з Росією. Києво-Печерська лавра та інші храми Московської церкви виховують силовий блок під назвою «Вірне казачество». Казаки опановують зброю, вибухівку, проходять вишколи. Вже у 14-му учасники цих групувань воюватимуть проти України у складі підрозділів окупантів. На війну хтось з них поїде взагалі прямо з Києва. Так, з Києва. 2014 рік. Українська православна церква Московського патріархату допомагає російському бойовику Ігорю Гіркіну з окупацією України, зокрема Криму. Це зараз не я кажу. Про це за деякий час, у 18-му, розповіла Служба безпеки. Ну і сам Гіркін чимало базікав теж. Вся моя личная охрана, она состояла из духовных сыновей
монахов, иеромонахов Святогорской лавры, полностью до последнего человека. Она была не очень большая, но тем не менее это были. У нас одним из подразделений в Савинской бригаде командовал послушник Святогорской лавры. 2022 рік. Київщина. Настоятель церкви Московського патріархату співпрацює з окупантами і допомагає їм облаштувати катівню у приміщенні церкви у Бородянці. Сумщина. Місцевий священик Московського патріархату співпрацює з ФСБ і передає ворогу інформацію про місце розташування українських військових. Чернігівщина. Місцевий священник скатався у Кремль на підписання так званих угод про приєднання Донецької, Луганської, Запорізької і Херсонської областей, засвітився там і тепер його судять. І це лише кілька прикладів із майже сотні тих, які спецслужбам вдалося зафіксувати. Хтось перебуває під слідством, хтось утік до Росії, хтось у більш цивілізованіші місця, ну а хтось продовжує перебувати в Україні. Це не ситуативні прибічники Росії, це елементи великої сітки. Ряду православных журналистов предъявлено тяжелое обвинение в связи с их журналистской деятельностью, которая заключалась в освещении нарушения прав верующих Украинской Православной Церкви. Убедительно прошу международное сообщество защитить невинно страдающих людей. Я призываю международное сообщество отреагировать на факты нарушения прав человека и защитить журналистов, правозащитников, священнослужителей и верующих Української Православної Церкви. Це фрагменти із засідання ООН на початку квітня. Митрополит Черкаський та Канівський Феодосій, а також священник та адвокат Московської церкви в Україні Микита Чекман просять міжнародну спільноту втрутитися у незаконне переслідування владою релігійних журналістів та священників. Цим заявам передували затримання і вручення підозр Службою безпеки України цілому ряду діячів – священникам і так званим релігійним журналістам. Хто такі ці релігійні журналісти, запитаєте ви? Автори сотень сюжетів і текстів, які дублюють кремлівські методички. Сподіваюся, ви ж не забули про те, що росіяни вміють робити пропаганду давно і добре. Релігійна пропаганда – це одне із їхніх найулюбленіших занять. І для реалізації цього плану потрібен був цілий механізм. Це власні інформаційні ресурси, які ще задовго до початку Великої війни намагалися дестабілізувати ситуацію в Україні, боролися з українською церквою, українською владою та й зрештою українським народом. Один із таких – спілка православних журналістів. Свою пропагандистську діяльність ресурс почав ще задовго до повномасштабної війни. У 2018 році націоналістичні організації знайшли в офісі СПЖ агітки про громадянську війну, пропагандистські матеріали про українського патріарха Філарета, листівки із дискредитацією на той час президента Петра Порошенка. Що тут ще можна знайти? Ну, наприклад, цитати патріарха Кирила. Ні, це треба бачити. Дивіться. Глава РПЦ наголосив, що наші перемоги куються не тільки на полі брані, вони куються починаючи з дитячих садків і шкіл. Мало? Ну, от ще цитата. Патріарх РПЦ Кирил в інтерв'ю телеканалу «Росія-1» заявив, що завдяки православній вірі у РФ є потенціал для відбиття агресії ворогів, які напали на Росію, і в храмах РПЦ моляться за перемогу над ними. Слова патріарха опублікували на ютуб-каналі Московської патріархії. А ще тут можна прочитати про Пєскова, так, того самого вусатого. Ось СПЖ дає новину про те, як у Кремлі оцінили ініціативу Ватикану стати місцем для переговорів із Києвом. Нормальна така медіа, серйозно. І це лише сайт. У них ще є сторінки у соціальних мережах і навіть власний ютуб-канал. Ось, до речі, кілька прикладів їхньої ютубної роботи. Раскольник, клятвопреступник, апологет гражданской войны и родоначальник церковного рейдерства в современной Украине. Михаил Денисенко, или в более привычном амплуа патриарх Киевский и всея Украины Филарет. Свои – это те, кто поддержал Майдан и воюет на стороне вооруженных сил Украины. Чужие – это те, кто оказался по другую линию фронта, причем не обязательно с оружием в руках.
Нині на тлі потенційної заборони проросійських релігійних організацій тут одна і та ж платівка. В Україні триває жорсткий пресинг тих народних депутатів, які не хочуть голосувати за заборону Української православної церкви. Їх загрожують побити чи навіть вбити. Небачена кампанія шельмування церкви розгорнулася в ЗМІ, де знову і знову вкидалася брехня, ніби УПЦ – це керована Москвою ворожа структура, де самі лише зрадники, колаборанти та агенти ФСБ. Чому на церкву йдуть такі репресії? Адже УПЦ не зробила нічого, що влада могла б поставити їй у провину. Заради чого виганяють Українську православну церкву з їхньої святині? Заради того, щоб запустити туди ПЦУ. Ці тези миттєво підхоплюють російські ЗМІ і проросійські пропагандисти, повторюючи в унісон мантри про свавілля української влади, гонитву невинних вірян, переслідування священників і журналістів. Ставка очевидна – розкол українців і конфлікти всередині країни. Ось ще один маленький ілюстративний момент з внутрішніх листувань спілки православних журналістів, які опинилися у розпорядженні нашої редакції. Головний редактор СПЖ Валерій Ступницький надсилає у чат посилання на американське видання Fox News, де Такер Карлсон, той самий популярний в Америці путінолюб, називає президента Зеленського інструментом тотального знищення. Хтось в чаті одразу пропонує заголовок Fox News. Зеленський – разрушитель, запретивший християнство в Україні. Згодом ця новина з'являється на сайті СПЖ і на російських пропагандистських ресурсах. Нині Ступницький, як головний редактор спілки, перебуває у СІЗО. Його підозрюють, звісно ж, у державній зраді. Хто ще працював на цьому ресурсі? Єлена Юферєва, журналістка спілки православних журналістів. Юферєва, вочевидь, псевдонім, бо звати жінку Єлена Тюлькіна. Вона громадянка Росії, проживає у Москві. На сайті СПЖ публікувалася до літа 23-го року. Писала новини і колонки про українську владу, українську церкву, порушення прав людини і релігійні переслідування. Так, громадянка Росії з Москви публікувала на нібито українському ресурсі матеріали про порушення прав людини в Україні. Сюр. Ще більший сюр – це її соцмережі і паралельна робота. Почнемо з соцмереж. Поруч з написанням історії для СПЖ Єлена Тюлькіна-Юферєва писала таке. За мной порт, где написано «Мариуполь – это Россия». И, конечно, это может быть только так. Молились за Россию. Землю русскую. Із її паралельною роботою все ще гірше. Хоча, здавалося б, куди ще. На своєму ютубі вона публікує розмови з вагнерівцями, поїздки в окупований Донецьк та Маріуполь. Мало? Ось із нещодавнього. Збір коштів на форму для російських військових. Ще один журналіст, священник Тарас Забудько. За даними правоохоронців, міг також публікуватися ще під іншими псевдонімами. Зокрема, як Єлена Константіновна. Щось у них із тими Єленами пороблено. Тут стандартний набір маніпулятивних новин про переслідування і тиск на православну церкву і про погану злочинну владу. Класика. Зараз Забудько за кордоном, про що не забуває регулярно повідомляти фотографіями для своїх підписників у Інстаграмі. Радує краєвидами, так сказати. А ще запустив свій ютуб-канал «Догма Хакер». Про що? Та про все на світі. От, наприклад, одне з останніх відео. В этом выпуске вы узнаете, как христианство создало основу для фэм-движения, что было написано в женской Библии, за какой проступок перед супругой мужчину могли выгнать из церкви. Ще один інформаційний ресурс церковників – Перший Козацький. І він дещо відрізняється від спілки православних журналістів, тому що до Великої війни цей ресурс взагалі майже нічого не писав про церкву, а більше про українську владу, про російських політиків, 9 мая, утиски російськомовних, ви зрозуміли, стандартний такий набір. Зараз ютуб-канал та сайт ресурсу заблоковані, а є лише сторінки у деяких соцмережах. Плохие новости для Украины. Заявления нашей власти, новости с фронта, а также процессы, которые происходят в нашем обществе последние месяцы, подводят нас к мысли, что нас готовят к войне. Как вы относитесь к названию «Революции Гідності», которым окрестили события на Майдане 5-летней давности?
По сути, нарицательное название, но оно не отражает, собственно, ни процесса, ни последствий. Курує цей ресурс Ніколай Моїсеєнко, росіянин, який доволі загадково після 2014 року виринув в Україні. У 2016 році його у Києві затримали поліцейські. Тут тоді повідомили, що чоловік називав себе російським журналістом і представляв нібито агентство «Анна Ньюс». Це пропагандистське медіа окупантів. За даними поліції, журналіст також відвідував окуповані Росією території після 2014 року. А потім дивіться ж, яка кар'єра в Києві пішла. Цілий головний редактор. Хочу поделиться свежими с пылу жару впечатлениями от акции организованной партии Анатолия Шария, в которой я принимал участие и как журналист, и как гражданин. Рік тому, за даними силовиків, Моїсеєнко втік з України. Одним із найвідоміших журналістів Першого Козацького є, а точніше був, Ян Таксюр. Є закон о насильственном переименовании, когда церкви предполагается, согласно этому закону, он проголосован, дать другое ім'я. Минулого року Таксюр в Україні отримав 12 років за обвинуваченням у держзраді. Що гривня вскочив вгору, мов орля, що геть підуть усі наші страждання, що оживе сплюндрована земля, бо Путіна ж нема, усе чудово, тепер підйом, прогрес і урожай. Але печально мукає корова і сохне необроблена межа. Знаєте, що було далі? Одразу після рішення суду на переговори вийшла російська сторона і запропонувала віддати Таксюра на обмін. Уявіть цінність цього персонажу для ФСБ. Христос может только видеть, никто больше видеть не может. Потому что так накачаны люди друг против друга. Вот. А я смотрю и думаю, я люблю и тех, и других. Это вот как мои дети. Вот я это волю. Это один русский народ. Ну, да. Після обміну Таксюр одразу отримав російський паспорт. Показово, демонстративно. Ось, дивіться. Переконана, ми ще про нього почуємо. На жаль. Знаєте, як цю знаменну подію прокоментував один із функціонерів Московського патріархату Павел Лебедєв, який був на цій церемонії? Предоставление Яну Ильичу Таксюру российского гражданства и паспорта мы рассматриваем как знак признания его многолетних трудов во имя единства русского православия и мира между народами России и Украины, а также как свидетельство готовности российских властей выступить в защиту тех, кто говорит правду о сложившейся плачевной ситуации на Украине. Многолітні труди. Угу. Ще одна журналістка каналу Катерина Жарких. Донька проросійського пропагандиста Дениса Жарких, який працював на каналах Медведчука, вів там політичні програми та ток-шоу. Сама Катерина, о несподіванка, також працювала на 112-му каналі Медведчука. Її риторика теж дуже типова. Ось, наприклад, фрагмент її блогу про протистояння у Одесі 2 травня 2014 року. Люди одних взглядов сожгли заживо людей других взглядов. Своих сограждан, мужчин и женщин. А кого не успели, добили собственными руками. Это событие – наглядный пример, как можно стравить людей с помощью популизма, деления на своих и чужих и беспринципных СМИ. Жарких разом з іншими проросійськими пропагандистами брала участь у зйомках кліпу, який транслював 112-й канал, і основні тези якого – українська влада веде братовбивчу війну. За що убивають людей на Донбасі? І Катерина, і її батько, за даними правоохоронців, втекли з України ще у 2022 році. Денис Жарких зараз очолює у Росії новий проект Віктора Медведчука, який називається «Другая Україна». І дійсно, за що ж це спецслужби і влада утискають бідних православних журналістів? Ну, просто слів немає. Серед ресурсів Московської церкви є ще один, менш відомий, але не менш важливий – миряни. Майданчик почали розкручувати за півроку до Великої війни. І він в основному про захист Московської церкви в Україні. Разные политики, журналисты придумывают все новую и новую ложь про нашу церковь. Льют на нее грязь, придумывают
ну, прямо скажем, антицерковные законы. Ролики про церковне переслідування тут також титрують англійською, а деякі ще й російською, грузинською і грецькою. Навіщо? Ну, щоб підключити до наративів про утиски вірян українською владою ще й міжнародну спільноту. Втім, миряни – це не лише про медіаресурс, це ще й активістське крило церковників. Саме вони до початку Великої війни виходили на мітинги під Верховну Раду і Офіс Президента. Все з тими ж меседжами про тиск на російську церкву і порушення їхніх прав. Ну, слушайте, мы собрали 20 тысяч человек возле Верховной Рады. За інформацією слідства, ресурс курує священник Сергій, ви тільки не смійтеся, Чертилін. Так, церковник Чертилін. Відчувається певна іронія, так. Чертилін не дуже публічний, але дуже важливий. Человек, свернувшийся с работы своей без ничего, столкнется с одним. С бедностью, с голодом, недовольством и прочими, с долгами. За даними наших джерел в правоохоронних органах, його роль – наглядати, домовлятися, звітувати. Наприклад, про те, щоб лобіювати затягування все того ж законопроекту про заборону Московської церкви, про який я розповідала на початку. Ну от, дивіться. Ось у листуваннях Чертилін звітує комусь головному про результати зустрічі із народним депутатом Артемом Дмитруком. Ось цим Артемом Дмитруком. Готов к полному сотрудничеству. Благодарил за юридический анализ по закону 8371, благодаря которому удалось переубедить некоторых депутатов. Готов осуществлять депутатский контроль по перерегистрациям. Отметил активность мирян, рекомендует ее развивать. Ось цей другий аккаунт 150980, якому і звітує Чертилін, з даними наших джерел, це Віктор Вишневецький, донецький вугільний бізнесмен часів Януковича. Слідство вважає його головним організатором усього медійного блоку Московської церкви в Україні. Вишневецький був керівником юрособи з назвою «Громадська спілка «Миряни». Її засновниками були Спілка православних адвокатів і ГОшка Православного братства. Усі ці назви так чи інакше ведуть до Вишневецького. Чертиліна слідство називає помічником Вишневецького. Він зараз перебуває у СІЗО і вже отримав підозри у 5 злочинах: державній зраді, колабораціонізмі, розпалюванні міжрелігійної ворожнечі, створенні злочинного угрупування і виправдовування російської агресії. На суд по Чертиліну приходять натовпи вірян із молитвами і вимогами його відпустити. А ще однодумці навіть відкрили монобанку, аби зібрати донати на адвокатську допомогу священнику. І адвокат в нього прямо такий відбірний – Микита Чекман. Він захищав у суді Павла Лєбідя, він же Паша Мерседес. Чекман також представляє у судах інтереси інших московських релігійних журналістів та священників, яким вже вручили підозри. Адвокат, за даними правоохоронців, також долучається до блокування законопроекту. Ось, наприклад, фрагмент листувань із внутрішнього чату спільноти. Предложение по правкам хорошее. Я бы еще предложил вариант привлечения международных экспертов-религиоведов для проведения экспертизы. Депутаты, какие будут их вносить, не должны быть прямо ассоциированы с нами. Чем больше правок будет предложено, тем дольше будет тянуться работа в комитетах. Нужно искать вхожих в комитеты. Параллельно со сбором подписей к нардепам, подачей жалоб и так далее, было бы очень хорошо организовать крестный ход или массовые молебны. Наша власть понимает только законы улиц, как показывает опыт. А ось іще одне. Правок должно быть до 500. Можно предлагать и бредовые правки для количества. Каждый инициатор от нардепов будет иметь возможность отстоять свою на комитете. В этом комитете наших друзей нет. Я ж вам сказав, ви можете прийти в судове засідання, воно відкрите, і там вам буде багато чого цікавого для вас, для вашого журналістського розслідування. Пізніше контакт Міша Юрист відправляє у чат файли з правками і додає:
Доброе утро. Пока смогли подготовить только 50 правок, и те частично бредовые. На такой маленький документ сложно придумать больше, фантазии не хватает. У цьому ж чаті відписує священник Сергій Чертилін. Все 50 правок были переданы Культенко. Он их распределит среди депутатов. Можна припустити, що йдеться про Артема Культенка, народного депутата від партії «Слуга народу». Він же семінарист Київської духовної академії Московського патріархату. Ось його спільне фото з митрополитом Української православної церкви Московського патріархату Онуфрієм. І Культенко, і згаданий раніше Дмитрук не проголосували за заборону російської церкви у першому читанні. Крім того, вони обидва публічно висловлюються на підтримку церкви Московського патріархату в Україні. Звичайно, зустрічався, звичайно, говорили. Чи говорили про тиск на Українську православну церкву? Звичайно, говорили. Чи формували відповідні правки? Ну, скажімо так, не формували, але обговорювали. Але ми кожного дня можемо бачити, як представники ПЦУ забирають храми, б'ють священників, б'ють прихожан та роблять інші незаконні дії по відношенню до громадян. Я, Артем Дмитрук, захищаю права усіх громадян України, незалежно від їх релігійних переконань, кольору шкіри чи інших поглядів. Що ж, виходить, обидва сприяли мережі, яку нині СБУ підозрює у державній зраді, і частина якої вже потроху осідає у слідчих ізоляторах. Ну що ж, миленько. До речі, напишіть у коментарях вашу думку щодо народних депутатів, які близькі з цією проросійською мережею. І поставте вподобайку цьому відео, аби його побачило якомога більше людей. На секундочку перерву нашу розповідь цією врізкою. Друзі, сьогодні мій день народження, і я хочу попросити вас про невеличкий подарунок для мене. Нам потрібно закрити збір для 14-го окремого полку на ремонт автопарку. Нещодавно ми з вами зібрали невелику суму, але потрібно ще, тому що полк великий, автопарк великий, ремонтувати автівки потрібно регулярно. Реквізити і банка будуть в описі під цим відео. Дякую вам. І тут ви могли б сказати, ну це ж робота депутатів, чути різні думки, щось підтримувати, а щось ні. Ніхто ж не може змусити решту голосувати чи не голосувати за щось. І тут не зовсім так. Бо діяльність медіамережі проросійських церковників і залучення народних депутатів вже вийшло на суттєво інший закордонний рівень. І зараз він може дуже впливати на підтримку України у війні з Росією. От дивіться. Лютий цього року в Україну зі Сполучених Штатів приїжджає Роберт Амстердам, американський юрист компанії «Амстердам і партнери». Хто вас запросив до України? Я приїхав зустрітися зі своїм клієнтом – Українською православною церквою. Амстердам – лобіст та представник інтересів Московського патріархату. У жовтні минулого року, коли вже згаданий законопроект нардепи проголосували у першому читанні, Роберт Амстердам дав інтерв'ю Такеру Карлсону, своєрідному рупору Кремля із обійми Трампа у Сполучених Штатах. Політики в Україні, можливо, включно з президентом, хочуть отримати популістичні голоси тих, хто стоїть за цією новою церквою. І тому вони вважають, що в їх політичних інтересах знищити цю давню гілку християнства. Американський адвокат проводить в Україні тиждень. За цей час він зустрічається зі священниками Московського патріархату, митрополитом Онуфрієм, про що звітує у своєму твіттері, та митрополитом Черкаським і Канівським Феодосієм, якому СБУ оголосила вже 4 підозри за заперечення збройної агресії Росії та розпалювання міжрелігійної ворожнечі. Крім того, Амстердам зустрівся із народним депутатом Артемом Дмитруком, про що той написав у своєму телеграмі. Так, бачите, яка чудова лінія. Моряни, Дмитрук, Амстердам, Такер Карлсон. Воно все прекрасно, звісно, але я ніколи не повірю, що американський адвокат і лобіст чисто за ідею взявся підтримувати Московський патріархат в Україні. Ну, погодьтеся, це нереально. Виходить, цю роботу хтось має оплачувати. Так, має, і у нас є здогадки. В Україні Амстердам користувався ось цим Мерседесом. Він записаний на компанію торгово-фінансова фірма «Сантис», власником якої є колишній народний депутат та меценат Української православної церкви Московського патріархату Вадим Новинський.
Про релігійну діяльність Новинського відомо, мабуть, більше, ніж про політичну чи бізнесову. Саме Новинський у 18-му році організував вояж 4 впливових ієрархів УПЦ МП до Стамбулу, де ті вмовляли не давати Україні Томос. Ну а ще Новинський літав з Онуфрієм у Москву на зустріч із патріархом Російської православної церкви Кирилом. Новинський також заснував міжнародний благодійний фонд на честь Покрови Пресвятої Богородиці. Через нього фінансувалася ціла низка церков Московського патріархату. Зараз Новинський перебуває під санкціями в Україні. Його активи потрапили під арешт, а сам же він минулоріч засвятився у Цюриху на недільній службі у російській церкві. І так, Амстердам, ймовірно, не випадково їздив Києвом на автівці структури Новинського. Влітку 23-го року Новинський уклав угоду із американською юридичною компанією Роберта Амстердама на представлення його інтересів за кордоном. На сайті компанії вказано, Україна незаконно конфіскувала активи Новинського і безпідставно переслідує його через релігійні переконання. Компанія збирається законним шляхом зупинити атаки уряду. І дещо згодом Амстердам взявся представляти інтереси Української православної церкви Московського патріархату в Україні. В компанії Амстердама працює також Вільям Бергвайт. Він юрист, який допомагає Роберту захищати російську церкву в Україні. Восени минулого року на сайті Мін'юсту Сполучених Штатів з'явилася декларація Берка Вайта, який зареєстрував себе іноземним агентом для лобіювання інтересів Української православної церкви. Підозрюю, що він волів би цього не робити публічно, але американське законодавство вимагає від усіх, хто співпрацює з іноземними урядами чи організаціями, проінформувати про це американський уряд і внести себе у відповідний реєстр. Отож, Бергвайт реєструє себе іноземним агентом і вказує, що хоче переконати американський уряд змусити Україну відмовитися від заборони Української православної церкви. У декларації він також зазначає, заключив контракт 16 жовтня 2023 року, його винагорода за роботу $1400 за годину. На момент подачі декларації він вже отримав $7000 від компанії «Амстердам і партнери», у якій і працює. У цьому ж документі йдеться і про майбутні плани в інтересах Московського патріархату. Це матеріал у американському виданні The Hill, а також інформаційна робота із Департаментом державного управління релігійної свободи, офісами сенаторів Джона Ософа, Марко Рубіо та Джин Шахін, а також Білим домом. І справді, 19 жовтня минулого року у американському виданні з'явився текст Берка Вайта з маніпулятивними тезами і критикою української влади за спробу заборонити діяльність Української православної церкви. Обшуки в храмах Московського патріархату і вручені підозри дотичним до роботи на Росію священнослужителям автор тексту називає грубим порушенням прав людини. Те ж саме на засіданні ООН розповідають і функціонери медіамережі, що працює в інтересах Московського патріархату в Україні. Синхронність. Врешті, Амстердам і його команда пішли на відчайдушний, але й дуже показовий крок. Вони наважилися на відкритий лист із погрозами на адресу депутатів Верховної Ради України. Ну ви просто уявіть, американська контора, яка працює на Новинського, погрожує народним депутатам України, щоб ті не голосували закон в Україні. У листі сказано, якщо депутати проголосують за заборону російської церкви, то потраплять під санкції у Сполучених Штатах і понесуть кримінальну відповідальність. При цьому американський адвокат відверто маніпулює у цьому листі, розказуючи про порушення свободи віросповідання і ігноруючи зафіксовані факти роботи священників та журналістів Московської церкви у інтересах Росії. У рамках цієї кампанії терору ваш уряд уже експропріював тисячі церков УПЦ, змушуючи парафіяльні громади відправляти богослужіння вдома. У деяких частинах України навіть такі приватні зібрання зриваються спецслужбами. І, як сказав мені один єпископ, таке враження, що повернулася сталінська ера. Прийнявши цей закон, ви знову накликаєте на Україну найгірше з тих часів. Що ж, поки взагалі не вкладається в голові, як таке в принципі можливо. Але до другого читання, яке всі чекали на початку квітня, законопроект досі так і не дійшов.
Рада безпеки ООН вже не вперше збирається за заявкою Росії розглянути питання про гоніння на канонічну церкву в Україні. Від Росії там виступають відверті українофоби, ключовим меседжем яких є один і головний. Один із кроків до миру в Україні – це припинити переслідування Української православної церкви. Росіяни, в принципі, вміло використовують будь-який міжнародний майданчик для просування власних потрібних їм тез. І це ж стосується не лише церкви, а й будь-якого питання, у якому йдеться про Україну. Очевидно, що ключова задача – відвернути від України світ. Тези про тиск української влади на церкву республіканці в Сполучених Штатах вже використовують як інструмент саботажу допомоги Україні. Там створюють якісь спеціальні релігійні комісії, які викликають на килим українських дипломатів, а ті розводять руками. І так, росіяни вже ведуть успішну боротьбу на цьому полі. У них вдосталь грошей, а відтак вдосталь помічників. І я переконана, що українські правоохоронці точно знають, скільки ще таких мереж функціонує в Україні, скільки посадовців і народних депутатів допомагають таким мережам. Ох, скільки буде ще багато всього цікавого.